Вітання всім любителям спорту Сумщини. Кубкові перемоги волейболістів ШВСМ «Сум-ДУ», переможні матчі гандболісток і поразки чоловічої гандбольної команди Державного університету в першостях України у вищій лізі. Невдачі баскетболістів «Сум-ДУ» у виїзних зустрічах з лідером групи 1 вищої ліги. Вихід футзалістів фуд-центра «Сум-ДУ» до наступного раунду розіграшу Кубка України. Розіграш Кубка Сумщини з футзалу – от про що. І, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Матчі третього етапу розіграшу Кубка України з волейболу відбулися наприкінці минулого тижня у 4 містах України, і одним з них став обласний центр Сумщини. Лубенський «Фаворит» і Луцький «Олюртранс» суперничали з господарями сумської ШВСМ «Сум-ДУ» за дві путівки до наступного раунду кубкового турніру. З фаворитом підопічні Володимира Бабкова і Дениса Зуя вже зустрічалися 12-14 жовтня в Лубнах на другому етапі, і тоді сумчани, забезпечивши собі вихід до наступного раунду кубкових змагань з групи смерті, поступилися 0-3. Цього разу фаворит доклав максимум зусиль, аби виправдати свою назву, але поразки від сумчан йому уникнути не вдалося. Щоправда, для перемоги волейболістам ШВСМ «Сум-ДУ» довелося зіграти з фаворитом усі 5 сетів, програвши стартовий на 18 очок, вигравши другий на 21, на межі тайбрейку здолавши спротив суперників у третьому, з таким же рахунком 25-23 відновивши рівновагу у четвертому і дотиснувши непоступливих лубенчан у швидкоплинному п'ятому 15-12. Наступного дня фаворит реабілітувався у зустрічі з «Олюртрансом», вигравши у лучан в суху, а заключного дня кубкового турніру останні поступилися і господарям паркету. За «Олюртрансом» перемога у першому сеті на 22 очки, але потім він не спромігся скласти сумчанам гідної конкуренції, програвши наступні мікроматчі на 19, 14 і 22 очки. Тож до наступного етапу розіграшу Кубка України крокують ШВСМ «Сум-ДУ» і фаворит. Додам, що з Вінницької групи «Л» кубкову ходу продовжать «Серцеподілля» і «Політехнік Одеса». З групи «Н» до наступного етапу вийшли МХП «Вінниця» і львівський «Барком Кажани». А з житомирської групи «О» путівки вибрали місцеві житичі і хмельницький «Новатор». Вояж баскетболістів «Сум-ДУ» до Кам'янського на дві зустрічі з місцевим «Прометеєм» в рамках четвертого туру першості України у вищій лізі став невдалим. Власне, чого можна було очікувати від з'ясування стосунків з лідером групи, який проводив домашні матчі. У обох поєдинках політехніки поступилися практично без шансів на успіх, не вигравши жодної 10 хвилинки. Рахунок першого матчу 93-55 на користь Прометея, і лише у першій чверті 5 разів рахунок був нічийним, і стільки ж разів змінювався лідер. 17-14, 20-14, 28-15. І 28-12. От вам статистика, яка свідчить про те, що зустріч відбулася практично під одним щитом. Наче під копірку був написаний сценарій повторного поєдинку, який завершився з рахунком 90-62 на користь Прометея. Лише у третій чверті сумчани відстали на одне очко 21-22. У інших ігрових відрізках баскетболісти з Кам'янського мали більш відчутну перевагу 25-20, 19-7. І 24-14. Тож після 4 турів студенти Державного університету на 6-му місці турнірної таблиці групи 1, маючи 9 очок і кращі додаткові показники, аніж кременчуцький «Кремінь» КДЮСШ-2. З іншим сусідом по сходинках турнірної таблиці, миколаївським «Ніко Баскетом» з «Дюшор номер 4», у якого 11 очок, сумчани зіграють домашні матчі 5-го туру 10-11 листопада, і це шанс підвищити свій рейтинг у турнірній таблиці вищого баскетбольного дивізіону України. Саме сьогодні баскетболісти «Сум-ДУ» починають боротьбу за Кубок України, змагаючись на виїзді зі львівською політехнікою, яка на першому етапі кубкового турніру двічі 92-64 на виїзді і 93-72 вдома виграла у Старого Луцька університету. Матч-відповідь другого етапу розіграшу Кубка України «Сум-ДУ» та львівська політехніка зіграють у Сумах 14 листопада. Після двох нічиїх з одеською Південною Пальмірою у виїзних матчах стартового туру першості України з гандболу у вищій лізі, жіноча команда «Сум-ДУ» приймала запорізьку «ДЮСШ-3», яка на старті сезону двічі була бита криворізькою «Дюї» 27-32 і 29-32.
Вже з перших хвилин першого поєдинку сумчанки захопили ініціативу, повівши рахунку, і до перерви мали перевагу у 6 м'ячів – 15-9. Після неї співвідношення сил на майданчику спортивного комплексу Інституту фізичної культури педуніверситету дещо змінилося. Гандболістки СумДУ збільшили свій актив на 16 м'ячів, їхні суперниці – на 15. Втім, сумчанкам вдалося таки довести матч до перемоги 31-24. А от наступного дня з'ясувалося, що зусилля запоріжанок у другій половині першого матчу були над зусиллями, про що свідчить підсумковий рахунок другої, повної і беззаперечної перемоги команди СумДУ – 45-21. Тож після двох турів у активі гандболісток Сумського державного університету – 6 очок, здобутих у 4 зустрічах і проміжне друге місце у турнірній таблиці вищої ліги. Лідер – столичний ТНУ імені Вернадського ДЮСШ-21 з 8 очками, здобутими у тих же 4 зустрічах. А от домашні матчі чоловічої гандбольної команди Державного університету у рамках третього туру першості України у вищій лізі завершилися 2 поразками від одного з лідерів турнірної таблиці «Динамо Полтави». Команда Максима Кунпана не знайшла контраргументів проти швидких і результативних атак полтавчан, проти їхнього надійного захисту, поступившись у суботньому матчі з дзеркальним рахунком 23-32 і з майже такою ж різницею у кількості забитих м'ячів 29-37, програвши недільну повторну зустріч. Додам, що полтавчани у дебюті сезону 2018-2019 у першому домашньому матчі були биті 20-26 ужгородськими Карпатами, після чого реваншувалися з різницею у 4 м'ячі 32-28. Тож на сьогоднішній день гандболісти Державного університету у ролі одноосібного аутсайдера турнірної таблиці, зазнавши 4 поразок, зі співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 94-137. Єдине, що втішає, так це те, що поступилися політехніки потенційному лідеру. У полтавчан 6 очок, здобутих у 4 матчах, і вони 2 очками поступаються запорізькій ДЮСШ «Лагутіна Мотор-3», яка провела 6 зустрічей. Вже зовсім скоро, 23-25 листопада, почнуться матчі Чемпіонату України з індор-хокею серед чоловічих команд. Серед дюжини клубів, що вестимуть боротьбу за нагороди, 2 команди з Сумщини – це Шосткінська КДЮСШ «Барса» і дебютант національного чемпіонату «Сумське Динамо». Земляки з'ясують стосунки вже у стартовому турі, матчі якого прийматиме Шостка. Крім 2 команд Сумщини, у цій шістці гратимуть Вінницький ОКС ШВСМ «ЦОП», збірна Черкащини, збірна Чернівецької області і Дніпро-Черкаси. Інші 6 учасників Чемпіонату України почнуть сезон у Литині на Вінниччині. Чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу відбувся цими днями в Києві, і найближче до медалістів серед наших земляків став Владислав Мохнар, який посів 4 місце серед юніорів у розділі «Men's Physique». Серед чоловіків до 176 см він став 11-м. Андрій Нелін – 6-й серед чоловіків до 182 см у цьому ж розділі. Ірина Афанасьєва на цьому ж місці у категорії фітнес-бікіні до 172 см. Вікторія Шевченко стала 8-ю серед юніорок з ростом до 166 см. Цими днями перша українська столиця приймала турнір з вільної боротьби серед юнаків, присвячений пам'яті Енвера Ахсарова. 4 динамівців, вихованців Сергія і Олександра Скварчів, здобули на харківському килимі повний комплект нагород. Переможцями турніру стали Максим Козир – 44 кг і Вадим Пономаренко – категорія 68 кг. Срібним призером у вазі 41 кг повернувся до Сум Микита Охріменко, а Данило Блідар став бронзовим призером харківського турніру серед атлетів категорії 68 кг. Дива не сталося, і сумський фуд-центр «СумДУ» виграв у роменського рятувальника і повторний матч розіграшу Кубка України з футзалу. При цьому перевага команди Сергія Писоцького була беззаперечною – 6-1. Нагадаю, що у поточному сезоні сумчани і роменчани вже зустрічалися у третє, до цього у першому кубковому поєдинку, і матчі першості України у першій лізі фуд-центр «СумДУ» перегравав рятувальника з рахунком 3-0. Суперником сумчан на наступному етапі кубкового турніру буде дніпровський РКЦ «Буд». Футзальний турнір пам'яті Сергія Кізєєва відбувся у спортивному комплексі Інституту фізичної культури педагогічного університету, де довгий час працював Сергій Павлович. До фіналу пробилися Северинівський «Колос», який здолав спротив Миколаївського «Легіона» 3-2, і Сумихімпром СДПУ він в суху 4-0 засмутив «Форзу». Студенти Сумського державного педуніверситету під прапором Сумихімпрома виграли і фінальний матч у «Колоса» з рахунком 2-1.
На паркеті спортивного комплексу Інституту фізичної культури педуніверситету відбувся третій за ліком розіграш Кубка Сумщини з футзалу, і участь у цьому турнірі взяло 8 команд. Планувалося 10, але Снішківський «Гранум» і Конотопський «Локомотив» відмовилися від участі у останню мить. У групі А по 6 очок набрали одразу 3 команди, і лише завдяки кращим додатковим показникам путівку до фіналу виборов «Компсервіс», який виграв 3-2 у технології, 5-4 у Краснопілля і поступився «Арсеналу» 2-6. Останній був битий технологами 8-1 і посів лише третє місце. У групі «Б» 2 перемоги здобув сервіс «Люкс». Перевізники виграли 5-2 у Білопілля і 5-0 у Суми «Обленерго», поступившись 0-2 «Лекс ВСК», який у підсумку лишився другим. Тож фінал обіцяв бути цікавим і безкомпромісним. Він, власне, таким і став, подарувавши глядачам чимало різнобарвних емоцій. Вже до 6-ї хвилини комп'ютерники вели 2-0 після влучних ударів Владислава Когулька і Андрія Дейнекі. А підсумок першої половини матчу підбив Олексій Пархоменко, який влучним ударом підсумував швидкий ривок до воріт суперників після помилки захисників сервіс «Люксу». 3-0 – це вже серйозна заявка на підсумковий успіх. На початку другого тайму команди обмінялися голами. У складі перевізників на 24-й відзначився Ярослав Боріщик. Кількома секундами пізніше різницю у рахунку відновив Олексій Тюрін. За хвилину по тому потужний фланговий удар Романа Короля збільшує перевагу компсервісу до 4 м'ячів – 5-1. На 26-й арбітри призначають пенальті у ворота компсервісу за фол останньої надії, зменшивши кількість польових гравців-комп'ютерників на одного. Втім, Артур Одненко відмінним сейвом завадив Дмитру Супруну загострити інтригу. 8 хвилинами пізніше Владислав Курило відповідає другим голом у ворота Тюріна й компанії – 5-2. Саме капітан компсервісу на 35-й робить черговий крок до підсумкової перемоги 6-2. Але Олег Новіков утретє змушує суперників починати з центру 6-3. Це був максимум для сервіс «Люкс», і далі забивали лише гравці компсервіса. Вірніше, гравець. На 37-й Ігор Мащенко робить рахунок 7-3. Суперники здійснюють тиск на арбітрів, наче це був якийсь принциповий момент, що визначив долю вже програного ними матчу. Після того, як емоційні хвилі після бурі у склянці води вщухли, Мащенко ставить переможну крапку у цьому поєдинку, забиваючи 8-го м'яча за лічені секунди до фінальної сирени. 8-3 на користь компсервіса. Голкіпер переможців Артур Одненко по праву став кращим стражем воріт розіграшу Кубка Сумщини. До складу кращих польових гравців організатори включили Максима Чеглова з технології, Олексія Пархоменка зі складу тріумфаторів кубкового турніру, універсала Суми «Обленерго» Олександра Смолинського і гравця сервіс «Люкс» Дмитра Грищенка. Кращим бомбардиром розіграшу Кубка Сумщини з футзалу став його одноклубник Олег Новіков. Тож після успіху технологій у 2016-му і перемоги на «Сосенергомаша» у минулорічному розіграші Кубка Сумщини, почесний трофей дістався Тюріну і компанії, які важкий груповий етап завершили яскравою і результативною перемогою у фіналі. Дуже подобалася організація турніру. Дуже хороші команди підібрались, понятно, по різним причинам і по різним цілям. Кожної команди виставили орієнтувальні состави, бойові состави. Ну, в цілому турнір пройшов на хорошому рівні. В кожній грі була боротьба, накал. Чому підтвердження є фінальна гра. Подобрались, ну, дійсно, дуже хороший колектив. Жаль, що Конотоп не зміг приїхати на цей турнір. Думаю, теж як би мог поборотися за трофей. Дуже приємно було участвувати в цьому турнірі. Тобто хочеться пожелати, щоб побільше було таких турнірів, побільше команд з'являлось. І хочеться пожелати всім крепкого здоров'я і удачного футзального сезону. І все ж таки Охтирка стала місцем проведення футболістами Сум домашнього матчу 15-го туру першості України у першій лізі. Приймала команда обласного центру гірника «Спорт» з Горішніх Плавнів і розписала мирову, провівши у ворота суперників 2 м'ячі і стільки ж пропустивши у власні. На сьогоднішній день Суми на 12-му місці в турнірній таблиці з 15 команд, маючи 14 очок і співвідношення забитих і пропущених м'ячів 14-33. Кращі додаткові показники у Прикарпатті, яке замикає чільну десятку, гірника «Спорт», який сходинкою вище. Наступний матч Суми зіграють на виїзді 10 листопада проти одноосібного аутсайдера «Зірки», а 17-го знову у Охтирці прийматимуть харківського металіста 1925.
З однаковим рахунком завершили матчі 14-го туру Чемпіонату України серед аматорів команди з Сумщини. Але якщо Вікторія з Миколаївки виграла 1-0 у Бзівського «Авангарда», то Липово-Долинський «Альянс» пропустив один м'яч від Вишгородського «Діназа» з Київщини. Фактично команди завершили першу половину сезону і боротьбу за нагороди аматорського чемпіонату України продовжать навесні 2019 року. На чолі турнірної таблиці ЛНЗ «Лебедин» Черкащини з 38 очками, здобутими у 14 матчах. Вікторія друга з 30 очками, на третьому місці «Альянсу», якого 25 очок. Вікторії ще належить зіграти пропущений матч стартового туру проти одного з аутсайдерів групи 2 – Кропивницького «Олімпіка». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець першого тижня листопада 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!